Крім того, прокурори перевірили деревину в Ренійському порту. Це Одеська область. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація про те, що через порт йдуть контрабандні потоки. Експертиза підтвердила, деревина пошкоджена шкідниками і насправді є дровами. Карпати тим часом і далі нещадно знищують. Лісовози з краденою деревиною їздять просто серед білого дня. Чому активізувалися лісові браконьєри і чому не бояться покарання, з'ясовувала Жанна Дучак. Киянин Євгеній Тавинок оселився в цьому гірському селі 4 роки тому. Планував створити тут центр для любителів усамітнення. Та замість тиші, каже чоловік, нині чує тільки безперервний шум бензопил і лісовозів. Зранку встаєш, везуть. В 6-7 ранку пиляють. ГАЗ-66, гружені, ЗІЛИ-131, вивозять деревину. Тобто живі смереки, живі ялини, буки. Пиляють деревину незаконно, переконує Євген. На самовільні рубки він постійно наштовхується в лісі. Вчора нагнав я людину, яка незаконно тут була, без документів. Пиляють, кидають серед лісу залишки, цінне вивозять, крадуть. Із браконьєрською виробкою місцевих лісів постійно борються активісти, влаштовують рейди та облави. Ось цей лісовоз зі свіжою смерекою на кілька тисяч гривень хлопці затримали минулого тижня на виїзді з лісу. Цинізм і наглість взагалі не має меж. Якщо посеред білого дня в центрі села лісовоз без документів виїжджає і вивозить ліс. Щоб оцінити масштаби катастрофи, разом з активістами вирушаємо в черговий рейд лісами. І майже одразу натрапляємо на десятки пнів від свіжо зрубаних дерев. Збитки на десятки тисяч гривень. От ми зараз прийшли, взяли свіжу ділянку, де ще ми не були. І ми побачили 50 на 50 квадрат, ми на місці знайшли 25 пнів за 5 хвилин. Я не розумію, чому правоохоронні органи, контролюючі органи не бачать цього. Це територія Косівського райагролісу. Його директор про самовільні вирубки знає. Пиляють дерева здебільшого місцеві жителі. Та ось завалити їм, каже, не в змозі. Мовляв, на підприємстві катастрофічно не вистачає працівників для охорони лісового фонду. Немає майстрів лісу, щоб людей, щоб можна було залучити для охорони лісу. Люди розраховуються, виїжджають за границю. Проблеми є. З кадрами дуже великі проблеми. Бездіяльна і поліція. Тільки за цей рік активісти направили до правоохоронців десяток звернень разом з переконливими відеофактами. Але в офіційних документах про сотні пнів після нелегальної вирубки не згадують. Кримінальні справи закриті. Начальник поліції виправдовується. Ми виїжджаємо на місце події, це є підтвердженням якимось протоколами і поясненнями. І це є підтвердження тими документами, які надходять до нас з лісгоспу, що там на тому участку була зроблена певного роду якась рубка, відклеймована. І ті, які ви виявили, вони незаконні. І то в кінцевому результаті виходить 2 або 3 дерева. Природозахисники публічно звернулися до керівництва Національної поліції та Міністерства екології, просять створити робочу комісію з фахівців, які пройшлися лісовими господарствами Прикарпаття та зафіксували виявлені активістами порушення. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.